Новини на першому діловому у студії Інна Мазуркевич. Вітаю! На цьому тижні Національний банк України не купував та не продавав валюту на міжбанківському валютному ринку. Про це свідчать офіційні статистичні дані. Загалом, з початку цього року регулятор купив 290,5 мільйонів доларів США, а продав 70 мільйонів. Нагадаю, на минулому тижні Нацбанк продав на міжбанку 50 мільйонів доларів. До цього регулятор виходив на ринок з продажем валюти тільки у перший тиждень січня. Банки купують короткі ОВДП, щоб пізніше перевкластись за вищою ставкою. Це буде можливим, якщо Нацбанк підвищить облікову ставку. Подробиці ситуації на ринку цінних паперів дивимося далі. Банки очікують підвищення облікової ставки, тому поки не поспішають купувати довгострокові облігації. Так фінансові аналітики пояснюють ситуацію на ринку цінних паперів. Цього тижня Мінфін залучив на аукціоні понад мільярд гривень. Причому половина цієї суми – від продажу тримісячних ОВДП. Серед покупців – найбільше банків. Наявність переважно короткострокової ліквідності та очікування на подальше підвищення облікової ставки протягом року спонукають банки більше вкладати кошти в короткострокові облігації. Згодом вони перекладуть їх у нові випуски з дещо вищою ставкою, не ризикуючи з більш тривалими термінами обігу. Нагадаємо, у лютому інфляція у річному вимірі прискорилась до 7,5%. Через це НБУ з 5 березня підвищив облікову ставку на 0,5% – до 6,5%. Крім того, регулятор анонсував зміну показника у квітні. Згідно з інфляційним звітом Центробанку, наприкінці другого кварталу цього року інфляція становитиме 8,4%, а до кінця року скоротиться ще на 0,1%. Зі збитком у майже 37 мільярдів гривень завершив минулий рік «Нафтогаз», хоча у 2019-му фіксував прибуток на майже 10 мільярдів. До рук журналістів потрапила фінансова звітність компанії, хоча документ ще офіційно не оприлюднено. У чому причина мільярдних збитків, голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв коментувати не відмовляється. Лише називає такі цифри некоректними, що правда не пояснює чому. Згідно з даними документу, втрати компанії від операційної діяльності знизилися до 17 мільярдів 330 мільйонів гривень. Крім того, від участі у капіталі асоційованих та спільних підприємств шкода зросла на 20 мільярдів 360 мільйонів гривень, і такі негативні результати навіть на фоні мільярдних виплат та компенсацій. Лише за продаж газу для потреб населення на умовах ПСО у грудні минулого року «Нафтогаз» отримав 32 мільярди 200 мільйонів гривень від уряду, ще 68 мільярдів від «Газпрому» за судовими позовами 2019 року. «Укртрансгаз» змушений вести подвійний облік газу у сховищах, аби не втратити іноземних замовників. У компанії скаржаться, через законодавчу неврегульованість перші 5 днів квітня митне декларування газу, що зберігається в українських сховищах в режимі «митний склад», було заблоковане. Тож через безвихідь «Укртрансгаз» вимушений вести подвійний облік газу в одиницях об'єму та енергії. Інакше може втратити іноземних замовників, які приносять вітчизняному оператору газосховища чималий дохід. Лише минулого року він становив 1,5 мільярда гривень. Документ, який може врегулювати цей конфлікт, уже давно розроблений, однак досі не ухвалений і перебуває на розгляді парламенту ще з грудня 2019 року. Він передбачає перехід на облік газу лише в одиницях енергії. Справа про 100 тисяч хабара, які нібито призначалися самому голові окружного адмінсуду Павлу Вовку, Вищий антикорупційний суд відправив другого підозрюваного, адвоката Юрія Донця, під варту на 60 діб та призначив заставу у 3 мільйона гривень. Гроші внесли, і Донець уже вийшов з СІЗО. Сторона обвинувачення наполягала на значно більшій заставі у 14 мільйонів. Раніше під варту відправили і його спільника у справі брата голови окружного адміністративного суду Києва Павла Вовка Юрія Зондова. Йому визначили суму застави як альтернативу арешту – 35 мільйонів 185 тисяч гривень. Нагадаю, кілька днів тому НАБУ спільно з САП спіймали адвокатів на гарячому, коли ті намагалися за 100 тисяч доларів домовитися про потрібне їм рішення у справі. Самовільне захоплення території в рекреаційній зоні Києва на Трухановому острові. Наближені люди до Віктора Медведчука розмістили на чималій земельній ділянці тренувальну базу для своєї охоронної фірми. Наразі там працюють правоохоронці.
Обшуки на охоронній базі фірми «Шторм», яку пов'язують з депутатом та олігархом Віктором Медведчуком. Причина – самовільне захоплення ділянки на Трохановому острові у Києві, де розташована база. Вона займає 11,5 тисяч квадратних метрів. Як раніше повідомляли журналісти-розслідувачі, поплічники Медведчука із приватного охоронного агентства «Шторм» облаштували на Трохановому острові базу і перекрили доступ до Дніпра. Формально земельна ділянка знаходиться у користуванні громадської організації «Козак». На захопленій землі знаходиться житловий двоповерховий будинок і спортивний майданчик. Територія обнесена парканом, а зі сторони берега завішена маскувальною сіткою. На підставі ухвали суду поліція та прокуратура за участю фахівців зі столичної мерії, екоінспекції та Держгеокадастру провели огляд земельної ділянки, будівель та споруд, що там розміщені. Також до проведення обшуків залучені працівники водної поліції. Поширена інформація у ЗМІ про штурм бази та використання авіації не відповідає дійсності, кажуть у Міністерстві внутрішніх справ. Підвищення цін на яйця, цукор та соняшникову олію візьметься аналізувати антимонопольний комітет. Нині з'ясовують, хто саме ініціював зростання вартості харчів, виробники, постачальники чи торгові мережі. І чи є для цього об'єктивні причини. Поки регулятор відкрив справу лише щодо здорожчання цукру, ринок олії та яєць ще потребує додаткового аналізу, заявили в антимонопольному комітеті. Про перевірки регулятор повідомив після оприлюднення статистичних даних про стрімке зростання інфляції в країні. Порівняно з березнем минулого року вона прискорилася до 8,5%. Як наслідок, зросли і споживчі ціни. При цьому серед продуктів харчування найбільше дорожчали олія, цукор та фрукти. В середньому на 6%. Нагадаю, у держбюджеті на цей рік рівень інфляції закладений на рівні 7,3%. Однак, за прогнозами Нацбанку, інфляція продовжить зростати принаймні до серпня. За перший квартал цього року Україна збільшила імпорт вугілля і антрациту на 18,6%. 95 мільйонів доларів штрафу змушені заплатити Volkswagen в Австралії. Ці та інші новини компаній та ринків далі в огляді. В Україні очікується збільшення виробництва сільськогосподарської продукції. За оцінками експертів, обсяги перевищать показники минулого року на 4,4%. Таке зростання відбудеться за рахунок збільшення виробництва рослинницької продукції на майже 6%, тоді як для тваринництва прогнозується зменшення на 0,5%. Найбільше зростання прогнозується на вирощуванні озимих культур, сої та плодово-ягідних культур. По інших видах продукції прогнозується зростання не більш ніж як на 10%. А по окремих, таких як картопля, ріпак та овочі, очікується зменшення обсягів виробництва. За перший квартал цього року Україна збільшила імпорт вугілля і антрациту на 18,6% у порівнянні з аналогічним періодом у 2020-му. За даними Державної митної служби, вугілля імпортовано на 474,5 мільйонів доларів. Із Росії було імпортовано вугілля на майже 287 мільйонів, із США – на 107 мільйонів, Казахстану – на 56 мільйонів 800 тисяч та із інших країн – на майже 24 мільйони доларів. В той же час Україна експортувала за перший квартал 2021-го 204 тонни вугілля на суму 25 тисяч доларів, тоді як за цей же період минулого року вугілля взагалі не експортувалось. На 2 дні призупинить виробництво Hyundai Motors у Південній Кореї через нестачу мікросхем. Йдеться про потужності в місті Асан, що на заході країни. Через дефіцит неможливо виготовляти деталі блоку управління трансмісією, повідомило агентство Yonhap. Щороку завод в Асані випускає до 300 тисяч автомобілів, зокрема седани Sonata і Grander. Раніше у квітні про призупинення виробництва на 2 із 3 заводів оголосила японська Suzuki Motors, так само через нестачу напівпровідників. Загалом, за оцінками незалежних оглядачів, глобальний дефіцит мікросхем може коштувати світовому автопрому 61 мільярд доларів.
95 мільйонів доларів штрафу змушені заплатити Volkswagen в Австралії. Тамтешній федеральний суд відхилив апеляцію німецького автовиробника, який оскаржував рішення австралійського регулятора. Вирок суд виніс наприкінці 2019 року за порушення місцевого закону про порушення прав споживачів. Йдеться, зокрема, про неправдиві заяви щодо дотримання національних стандартів викидів дизельних двигунів. По тому Volkswagen оскаржив це рішення і вимагав зменшити розмір штрафу до 57 мільйонів доларів. Мовляв, суму погодили з Австралійською комісією з конкуренції. Слухання в Канбері – один з багатьох у низці судових позовів, із якими Volkswagen має справу у різних куточках світу. Почалося все у 2015 році, коли американський регулятор виявив, для проходження екологічних тестів у Сполучених Штатах виробник використовував заборонене програмне забезпечення. Монарші ювелірні прикраси продадуть на аукціоні Крістіс 12 травня рівно за 200 років після смерті імператора Наполеона Бонапарта з молотка пустять коштовності його прийомної дочки Стефані. Та свого часу була принцесою Франції, а потім її скарбницю зберігали її нащадки. Нині колекцію розпродадуть, ціна кожного лоту понад 100 тисяч євро. Коштовності прийомної дочки Наполеона Стефанії де Богарне пустять із молотка. Торги відбудуться в аукціонному домі Крістіс. Із поміж лотів – тіара, сережки, підвіски, перстень і браслет, оздоблені діамантами та сапфірами. Нині прикраси демонструють в Амстердамі. Важко сказати, скільки саме там діамантів. Припускаю, що тисячі, і огранка кожного ідеально підходить для виробів такого стилю і дизайну. Крупні сапфіри приїхали з острова Цейлон, нині незалежна Шрі-Ланка. Усього їх у прикрасах 38 штук. Ювелір колекцію зберігали в родині нащадків Стефанії де Богарне. До слова, продаж колекції відбудеться у 200-річчя з дня смерті її вітчима, імператора Наполеона Бонапарта. Таке трапляється раз у житті. Ці коштовності були в одній родині понад 200 років. Їх виставлять на продаж у дуже важливий день. Як свідчать спеціалісти, всі прикраси створив ювелір Жозефіни де Богарне. Стефанія була її племінницею, яку зрештою Наполеон удочерив і дарував їй титул принцеси Франції. А ще з політичних мотивів видав заміж за кюрфюрста та Карла Баденського. Колекцію розпродаватимуть окремо. Приміром, за тіару планують наторгувати від 135 до 230 тисяч євро. Аукціон відбудеться 12 травня у Швейцарії. Окрім спадщини Наполеона, продаватимуть також корону королеви Португалії Марії ІІ, оздоблену бірманськими сапфірами. Стартова ціна лоту – 150 тисяч євро. І на цьому в мене все. Більше інформації для вашого бізнесу шукайте на сайті FBC.ua. Залишайтеся з першим діловим.